Прогноз погоди на 12 серпня, п'ятницю. Схід сонця о 5 годині 44 хвилини, захід о 20 годині 8 хвилин. Місяць у стрільці. Йде 11-та місячна доба. За народним календарем 12 серпня вшановується пам'ять апостолів Сили, Силуана та інших. У минулі часи помітили, якщо ці дні похмурі і прохолодні, то дощу можна не боятись, і роботи в полі можуть продовжуватись без перерви. Якщо ж душно і обтяжливо, і комахи особливо злі і кусючі, буде дощ. А ось якою буде погода 12 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області на нас чекає ясна погода, без опадів, по області місцями дощ. Вітер північний 2,7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 45%. В Миколаєві нічна температура досягне 23 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 30 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 22 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-26 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Далого вам дня!